Російські бомбардувальники здійснили авіанальоти на територію Білгородської області, залишивши після себе кілька боєприпасів різної потужності. За два дні в області знайшли п'ять різних авіабомб, серед яких була і три тонна фугасна авіабомба ФАБ 3000 Ці дані були оприлюднені російським пропагандистським телеграм-каналом БАЗа. Згідно з їхньою інформацією, Вранці 28 червня за кілька кілометрів від села Крутилох було виявлено на розірвану авіабомбу ФАБ 1500 вагою півтори тонни. Пізніше поблизу цього ж населеного пункту знайшли ще одну бомбу ФАБ 500 вагою 500 кілограмів. Крім того, дві авіабомби ФАБ 500 були виявлені в Шебекінському міському окрузі. Пізніше неподалік селища маслова пристань було знайдено частини фугасної авіабомби ФАБ 3000, яка важить три тонни. Усі знайдені боєприпаси будуть знищені. Варто зазначити, що ніхто з мешканців зазначених населених пунктів не постраждав, і евакуація не знадобилася. Джерела телеграм-каналу Астра Повідомили, що 25 червня авіабомби були знайдені на території мисливської бази Білоречія у Шебекінському окрузі, у селі Крутилох та в районі села Пристань. База також зазначила, що причини появи авіаційних боєприпасів з'ясовуються. Це не перший випадок, коли російські літаки, які завдають ударів по Харківській області України, скидають бомби на територію Білгородської області Російської Федерації. Телеграм-канал Астра з'ясував, що загальна кількість бомб, скинутих Росією на свої та тимчасово окуповані території України, досягла щонайменше 110 одиниць за останні чотири місяці. Велика кількість таких інцидентів пояснюється нештатними спрацюваннями модифікованих російських авіабомб, що оснащуються модулями польоту та корекції, або іншими технічними несправностями чи помилками екіпажів літаків. Їхнє падіння на цю область пов'язане з великою кількістю вильотів тактичної авіації, маршрут якої пролягає через цей регіон. Фугасна авіабомба ФАБ 3000 була розроблена ще за часів Радянського Союзу і має вагу 3 тонни. Її довжина перевищує 3 метри, а маса вибухової речовини складає 1,4 тонни. Ця бомба здатна знищувати добре укріплені позиції, командні пункти, зокрема заглиблені під землю, греблі та промислові споруди. Радіус ураження ударною хвилею особового складу становить до 300 метрів. Спочатку ця бомба могла застосовуватися з важких бомбардувальників ту 22 М3, однак сьогодні носіями цих бомб можуть бути і літаки Су 34 повітряно космічних сил Російської Федерації. На початку 2024 року росіяни заявили, що відновили масове виробництво цих авіабомб. Таким чином, поточна ситуація в Білгородській області підкреслює небезпеку та ризики, пов'язані з використанням авіаційних боєприпасів. Влада та екстрені служби продовжують працювати над знешкодженням знайдених боєприпасів та мінімізацією їхньої загрози для місцевих мешканців. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте. Підписуйтесь на канал, станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!